Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошевець. В мережі Фейсбук опубліковане відео про те, як під час війни на пісок кладуть асфальт. Вам не почулося? Місто конотоп. Місто Конотоп і мер цього міста, член Свободи Артем Семеніхін. знаменитий Артем Семеніхін, член Свободи. Який позиціонує себе і рве вишиванки як український патріот, який віддасть за Україну життя. Так вдумайтесь, в цьому місці, місці, де мер Артем Семеніхін, член Свободи, на пісок кладуть асфальт. Вдумайтесь, дорога засипається піском, і на пісок кладуть свіженький асфальт. Все, шикарна дорога. Зупинився чоловік, визвав поліцію 102, і при них під відео почав рвати цей асфальт руками. Просто виривати шматки асфальту руками. Він міг півдороги порвати асфальт руками, якщо б сили хватило. Можете собі уявити, на асфальт, на пісок кладуть асфальт, а потім цей асфальт люди виривають руками. Просто разом з піском, великими шматками. Україна війна, вишиванки, патріотизм. А суть одна награбувати більше грошей, а потім звалити. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі!